Чемпіонат України з легкої атлетики в приміщенні серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату, порушеннями зору та фізичного і розумового розвитку добіг кінця. Три дні спортсмени змагалися за високі нагороди у своїх класах. Цього разу на підступах до п'єдесталу були нові імена. Але медальні комплекти все ж повезли додому наші збірники, які перевірили свої сили на рідних та спробували не свої дистанції. Найбільш насиченою програма була у перший змагальний день. У другий спортсмени бігли 200, 800 і 3000 метрів та змагалися в стрибках у довжину і висоту. У третій змагальний день серед бігунів переможцями знову стали Юлія Шуляр, Ольга Зазуляк, Єлизавета Генкіна, Валерія Янголь, Ярослав Окапінський, Ігор Цвєтов та інші атлети. Дворазовий чемпіон Паралімпіади Ігор Цвєтов на цьогорічному чемпіонаті України біг дистанції 100 та 200 метрів, де, звичайно ж, фінішував першим. На 200 метрах він випередив суперника аж на 4 секунди, перетнувши лінію з результатом 25,25 секунди. Цей результат близький до його паралімпійського рекорду у класі Т-35 у Ріо – 25,11 секунди. Участвовал в дистанциях 100 и 200 метровки. Результат, в принципе, был неплохой. Ну, скажем так, могу и лучше. Но в связи с такой, скажем, пандемией не было возможности, чтобы больше таких стартов было. Где-то опустил, где-то не добежал, где-то не доделал, где-то переделал. Это все я себе конспектирую. У меня есть за очень много лет, если так взять, журналы, которые я веду лично. То есть у меня есть, начиная от давления, которое я прихожу на тренировку и которым я заканчиваю. Головний тренер національної паралімпійської збірної з легкої атлетики Андрій Фатєєв результатами цього чемпіонату в цілому задоволений, а спортсменів налаштовує вже на головні старти паралімпійські ігри, до яких залишилося менше півроку. Це був, як кажуть, довгоочікуваний чемпіонат, бо в зв'язку з ковідом команда не могла готуватися у зручному режимі, і тому оці змагання зимові, вони показали рівень підготовки паралімпійської збірної, на якому стані знаходяться зараз спортсмени. І я забіжу трошки назад. У Бахмуті два дні тому відбувся чемпіонат країни у приміщенні з метань. І там дуже вдало виступили наші спортсмени, паралімпійці. Були показані дуже високі результати. Москаленка наштовхала ядро 7.03. Яровий Олександр 16.70, 16.80 Коваль. Це результати світового рівня для приміщень. Це світовий рекорд у цьому класі. На всеукраїнські змагання в манежі приїхали не всі лідери команди. Дехто залишився лікуватися і відновлюватися вдома. Вони чекатимуть вже на весняний чемпіонат Європи у Франції. Саме там відбудеться остаточна репетиція напередодні паралімпійських ігор, а також пройде класифікація деяких наших спортсменів, після якої вони зможуть позмагатися у Токіо.